Вітаю! До 1 вересня 2 мільйона українських сімей повинні отримати монетизацію субсидій, повідомив віце-прем'єр Павло Розенко. Він зазначив: «Я впевнений, що всі органи влади справляються з завданням, і всі 2 мільйони сімей, які мають право на монетизовані виплати, ці кошти одержать». Курс криптовалюти біткоін встановив черговий максимум. Курс біткоїнів перевищив 3200 доларів. У травні курс біткоїнів вперше перевищив 2 тисячі доларів, а на початку червня доріс майже до 3 тисяч доларів, але різко обвалився до 2 700 доларів. НБУ зберіг облікову ставку на рівні 12,5%. Проведення стриманої монетарної політики обумовлено необхідністю нівелювати ризики для досягнення цілей по інфляції, пояснює регулятор. Нацбанк відзначає також, що в червні показник інфляції в річному вимірі досяг піку цього року, після чого очікується його поступове зниження. Раніше регулятор повідомляв, що показники загальної інфляції в червні прискорилися до 15%. НБУ очікує, що інфляція в найближчі роки буде перебувати в межах оголошених цільових орієнтирів – близько 9% у 2017 році і близько 6% – у 2018 році. На сьогодні це все. До зустрічі наступного разу, а наприкінці, як завжди, курси валют.